привезла. Внутрі машина стоїть, я тягаю. І дивіться, я так, як я казала, було у мене, є у мене, що в машині не перенесла, дві самочки срібло із цими малишами. Три більшеньких, із них, ну трошки, звісно, хотілося по-другому, два самця і самочка. А з цих маленьких, їх 8 штук, то тут 7 самочок. Все, хальосі, 7 самочок і всього один самець. Шпіон. Ні-ні, не можете, не можете. Коротше, дуже гарний такий окрас. Дайте не покажу. Ой, за ногу замість хвоста. Ну, вони такі, що великі, що маленькі, вони дуже спокійні. Іди сюди. Куди лізеш? Дуже гарний окрас такий в них. От. І дуже мені повезло, що тут 7 самочок, один самець. От. Це цих три. А з цих трьох я кажу, що два самця і одна самочка. Теж самці дуже гарні. Мами в них така опушеність на животі. Цей мужчина торгує шубами із них же. Йому втисманиці там роблять, виправляють, роблять, він завозить шкірки. У нього, ану, цього підніму, дуже хороший самець. Да, не помилилася я, як це є. От. Дуже він отбор робить хороший. От, глянь, такі маленькі, красиві. Такі красивенькі. Ой, такі. Ай. Ну, коротше, отакі. Тільки покажу трошки. А завтра буде головне відео. Мені треба, щоб вони повикупувались. Я поставила ванночку з водою, щоб всі, бо вони з цього, в них лапи грязні, ну, ці чистенькі. Дивіться, яка опушеність. Що на спині, що на животі. Тому що дуже в них по генах мами, напевно, пішли. І самець каже, такий був хороший. Мені треба, щоб вони всі повикупувались, бо вони в загонах жили. Завтра все зроблю, бо пональопую, зроблю гарненьке відео і виставлю я в свій канал YouTube. Кому хочеться подивитися, будете завтра дивитися. Мій канал називається Надія Катілогли. Отаке. Таке в мене сьогодні поповнення. 8 самок і самець, плюс дві самки великих із цим поповненням. І завтра буде цікаве відео.